Сумчани почали витрачати 1000 гривень, отриману за вакцинацію проти COVID-19. Програма є підтримка для тих, хто вакцинувався 2 дозами, запрацювала з 19 грудня. Євгенія Токарєва вчора пройшлася сумськими театрами, музеями і зазирнула до одного з кінотеатрів. Наталія Котова разом із дітьми купує квитки на допрем'єрний показ мультфільму. Розраховується карткою єПідтримка, на яку їй перерахували 1000 гривень за вакцинацію від ковіду. Да, пройшла вакцинацію, 2 прививки, отримала карту і зараз з дітками плануємо провідати кіно. Ну, найцікавіший розвлекательний момент – кіно. Ми сьогодні хотіли, але сьогодні вже всі міста зайняті. Кіно сходили за ці гроші, так, сьогодні. Отримали гроші з 16-го числа, ще й на книжки будемо витрачати. Магазині, скоріше за все. А на що ще? За словами директора кінотеатру Григорія Петренка, розраховуються з ними так 3-й день поспіль. Зазвичай купують квитки та подарункові сертифікати як у касі, так і онлайн. Доволі багато продажів, люди опанували, як працювати за застосунком. Квиточки були розпродані ще вчора в обід на сьогодні. Та попитом користуються не лише квиточки, також подарункові сертифікати на 100, на 200, на 500 гривень. Ну, розуміємо, Святого Миколая, Новий рік – це такий універсальний подарунок. У краєзнавчому музеї, де 10 грудня з'явився термінал для розрахунків віртуальною карткою, квитків ще не купували. Художньому також. Тут навіть не мають такого обладнання, розповіли співробітники музеїв нам поза камерою. А у театрі Щепкіна, каже головна адміністраторка театру Любов Ніконова, про програму чули, а як це працює, не знають. На сьогоднішній день ще продажу у нас квитків таких не було. Буде десь приблизно з вівторка, може, якщо у нас буде інструкція по впровадженню цієї 1000. Чекаючи, програма запрацює у театрі Щепкіна до кінця місяця. Оформили карту, але ще не прийшли нам гроші. Чекаємо. Куди плануєте? Театр, книжки. Всього послугою єПідтримка скористалися більше 3 мільйонів українців. Це понад чверть від всіх вакцинованих 2 дозами. Про це у своєму телеграм-каналі вчора написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Найбільше люди купують книжки, квитки у кінотеатри та на потяги. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. За словами директорки художнього музею Надії Юрченко, вони уклали договір з банком і до 22 грудня чекають на термінал для розрахунку карткою. Також цього тижня мають підключити обладнання в театрі для дітей та юнацтва, сказав директор Віктор Кулемза. Аби отримати гроші, треба подати заявку у додатку «Дія» та відкрити віртуальну картку в одному із запропонованих банків. Витратити 1000 гривень можна на книжки, абонементи у спортзали, квитки в кінотеатри, театри, музеї або подорожі Україною. Додам, це перший етап реалізації програми. З січня наступного року люди віком від 60 років зможуть витратити гроші на придбання ліків.